власному місті і селі, що розміщені на тиловій території України, знаходять прихисток чимало людей з окупованих чи профронтових населених пунктів. Сміла – не виключення. А скоріш за все, навіть одна із громад Черкащини, що прийняла найбільшу кількість переселенців. Тож місто потрапило у поле зору з дослідження, що проводились у рамках українсько-німецького проєкту «Київський діалог». Про результати більше розповіла представниця цього проєкту в Черкаській області Тетяна Ковальчук. Це захід, це презентація результатів дослідження, яке проводила громадська організація «Горизонт змін» в Черкаській області, щоб з'ясувати, як почуваються ВПО, які знайшли прихисток на Черкащині, які вони мають проблеми, які вони мають потреби, які мають плани і взагалі, яким чином вони зараз оцінюють ту ситуацію, в якій зараз опинилися. Ми хотіли це зробити для того, щоб допомогти людям, які надають допомогу в громадах, порозумітися, знайти якісь точки, де можна покращити взаємодію між місцевими мешканцями і приїжджими. Хотіли подивитися, яким чином можна допомогти ці сервіси, які зараз працюють в громадах. І взагалі хотіли подивитися, що може в громадах допомогти людям, які сюди приїхали, інтегруватися, включитися і проявити себе. Дуже багато цікавих висновків. Наприклад, ми бачимо, що люди, які вже кілька місяців живуть в громаді, в новій, яка її прийняла, вони, наприклад, вже хочуть якимсь чином віддячити громаді, хочуть якимсь чином щось хороше для неї зробити, поволонтерити десь, наприклад. І ми бачимо в різних громадах різні практики. Наприклад, десь створюються умови, щоб люди могли посадити дерево, наприклад, для громади. Да? І неважливо, чи вони там повернуться, чи вони залишаться, але дерево буде таким символом того, що подяки, да, громади. Ще дуже багато потреб, про які люди говорять, про те, що, наприклад, вони хочуть чомусь вчитися. Ці якісь вже такі базові потреби, то тоді люди починають думати трішки про розвиток, про те, яким чином себе реалізувати, особливо в умовах, коли, наприклад, немає роботи, коли ти живеш на соціальні виплати, на жаль, і це така ситуація досить широка. Люди починають думати, яким чином можна, наприклад, себе проявляти. І готові навіть починати якісь свої такі маленькі бізнеси, шукають підтримку цього, тому що це теж для людей важливо. І великий відсоток людей, які говорили серед тих, кого ми опитали, що вони хочуть почати власну справу, але не знають як. І це теж для громад такий поштовх, що можна щось шукати, залучати, вчити людей, підтримувати їх. Зараз дуже багато можливостей для цього. Ми ще дивились на те, яким чином засоби масової інформації висвітлюють життя ВПО і ситуацію з ВПО. І подивилися, що не вистачає, наприклад, людських історій. Тому що у нас дуже багато статистики, дуже багато інформації офіційної, але людських історій недостатньо і хочеться, щоб люди розказували, ділились тим, як вони себе знайшли в новій громаді. Ми коли спілкувалися з людьми, знайшли дуже багато таких історій, коли і місцеві мешканці, і ті, хто приїхав, разом щось роблять, коли вони допомагають один одному в чомусь. І це такі дуже душевні речі, про які хочеться знати, тому що це всіх нас надихає. Тож закликаю також журналістів знаходити історію, ділитися щодо цього. І знаходити героїв. Їх дуже багато, і вони прямо живуть між нами. Саме про це в першу чергу поговорили учасники зустрічі після озвучення результатів дослідження. Адже життєві історії людей, що тікали від війни, чимось схожі, але в більшості це про дуже різні долі, важкі випробування, яких ніхто не очікував. Ми тут включилися в допомогу, навіть відкрили свій бізнес. Я б хотіла, щоб про їх написали якусь інформацію. Коли в мене приїхало 5 сімей моїх родичів з Харкова, і це все почалося. Потім почали телефонувати люди, і так я в це влилася. Зараз я там працюю з сталевими мурахами. І от дуже багато таких цікавих історій, кожна своя історія, і як вони вибиралися з окупації, з-під обстрілів втікали. От дуже багато історій. У мене більше 27 сімей, поселених мною, і з якими я до сих пір зв'язок, які поїхали, які приїхали. У тісному колі активних людей із статусом ВПО, що нині проживають у Смілі, волонтерів, що опікуються переселенцями, намагались напрацювати ідеї, як можна покращити їх інтеграцію в громаду. Також торкнулись тем, як можна підтримувати цих людей, крім гуманітарної допомоги, як залучити до спільних справ. Адже на певний час переселенці стають частиною життя міста. Наразі лише у Смілі зареєстровано вже більше 6 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Великою проблемою залишається їх працевлаштування. Тому що по роботі здесь теж цілий комплекс проблем. Людина, яка приїхала сюди, ну, навіть від себе, якщо говорити, дивіться, бізнес, кажуть, да, от красиво ми на рівні правительства говоримо, давайте бізнес частний тут десь допрацюємо.
для того, щоб влізти в якийсь бізнес, в любой, починає від шкарпеток, і дайте саме, ти становишся конкурентом тим існуючим людям. Для цього потрібно вкладати гроші, строїти перспективу і плани. Хто може строїти, приїхавши сюди, і кожен здесь сидячий переміщена особа, мечтає, завтра звільнить мій город, я уїду. І... Да, розумію. Да. Тобто тобі кажуть, ти не пенсіонер, не інвалід, ти допомоги не отримаєш. В бізнес вкладати гроші і так далі, ну, как бы, перспективи немає. Тут своїм людям теж треба заробляти. І можна зрозуміти той же центр зайнятості, який старається, мабуть, своїм якісь вакансії, що чек прийде. І як чек, який столкнувся, ну, приходжу я по направленню на якесь місце. Да? Мені задають питання, як довго ви пропрацюєте? І чесно, глядя людині в очі, я що можу сказати? Ну, все ми розуміємо. Нормальна людина щось починає на будь-якому новому місці роботи через 3 місяці, да? Через півгода вона як-то вже починає, і через год тільки вона стає професіоналом. Хто із НОК ВПО скаже, що я відпрацюю тобі чесно год, і тільки через рік 100% стану виконувати свої обов'язки? Це проблема. Також самі внутрішньо переміщені особи хочуть бути ініціаторами позитивних змін у громаді, де нині живуть. Хочуть бути корисними і в смілі. Дивуються, чому не працюють заклади, де діти можуть займатися творчістю і спортом. Було б добре, якби була допомога працевлаштування в держслужбовців. Тому що, якщо торкнутися культурної сфери, спортивної, я не знаю, чудове місто, і воно доволі тихе. Тому що, наприклад, з міста Миколаєва, і у нас ж олімпійські школи працюють зараз, це дивно, і мене визивали на роботу. Але в мене маленька дитина, і я не можу повернутися туди. І я бачу, якби є приміщення гарні, є гарні школи, але чомусь не працює це все. Хоча у нас в країні війна, але олімпійський спорт, спортсмени і творчість має інтегрувати, і діти мають залучатися і мати якби антистресові такі, ну, якби заняття. Запит є, так. Хай я розумію, що маленьке місто, і але хоча б на півставки 0,25. Якщо є гарні фахівці з Харкова, там, да, художники, якщо є гарні спортсмени, які переселенці, хай буде хоч щось, і це буде плюс для дітей місцевих. Тому що і переселенців. Бо я багато чула, наприклад, що хто займався професійно спортом чи якоюсь діяльністю дітей, батьки возять в Черкаси. Вони можуть вирвати. Так, аж, хоча я бачу реально спортивні школи, приміщення, школи мистецтв. Багато ідей висловлювали учасники зустрічі, тож домовились про створення певної ініціативної групи із числа внутрішньопереміщених осіб та активних представників Смілянської громади. Адже самі переселенці не тільки хочуть отримувати допомогу, а самореалізовуватись і бути корисними для міста, де знайшли тимчасовий прихисток.